Їх 120 мільйонів. І щороку ця цифра збільшується. Це про незрячих людей. У Тернополі є незрячий учитель, який вже більше 20 років викладає історію в обласній дитячій лікарні для дітей, які хворіють і не можуть відвідувати звичайну школу. Його уроки – цікава мандрівка в минуле, кажуть діти. Сам Юрій Дідик зізнається, хоча учнів і не бачить, відчуває їх душею. Діти, які мають можливість сходити, приходять в ігрову кімнату, де ми зараз знаходимося. І я можу провести урок, зібравши всіх дітей з одного класу. Якщо ж діти з переломами лежать на витяжці, тоді вчителі працюють індивідуально з кожним, в кожній палаті. Тоді для нас, вчителів, дуже багато роботи. Навчає Юрій Зіновійович учнів 5-9 класів з усієї області по 3 години на день, 4 дні на тиждень. Коли вчитель заходить до кімнати, його учні, галасливі та непосидючі, миттєво стають уважними і старанними. Для них урок Юрія Дідика – це не просто лекція, а завжди цікава подорож в історію. Якщо мені озвучують підручник, я прослуховую, тому що мені потрібно орієнтувати, що пише підручник, тому що я спираюсь на ту навчальну програму, яка затверджена міністром освіти. Я не можу відступатися від цього. Ну, я довго не можу слухати запис. Мені скучно і не цікаво. На те місце я включаю мегаканал, історичні передачі, Discovery канал. Заходжу в інтернет, от я зараз працюю над комп'ютером, щоб освоїти. І вибираю те, що і для дітей цікаве, і для мене цікаве, і підтверджено якимись документами. Тому що якщо історія не підтверджена документами, і якщо історія переписується, це вже не історія, якщо вона переписується. Якщо це наука, то це точно наука має бути, і беззаперечна, тоді вона не переписується. А якщо вона переписується, то це казочка, яка більше переплітається з сучасною політикою, і до історії відношення вона не має. Я в таку історію не граюся. За роки роботи Юрій Дідик вдосконалив методику навчання. Дітям подобається, і він не втомлюється. Полягає вона на відміну від нашої традиційної методики, що не вчитель працює, викладається на уроці, а вчитель зацікавлює дітей працювати, і він тільки підкеровує роботою дітьми. Тобто я затрачаю менше своєї енергії. Я активізую діяльність дітей на уроці. Їм не скучно, їм цікаво. Вчитель потрібний для того, щоб пояснювати нові терміни, щоб не заставляти дітей визубрювати той чи інший параграф, а зрозуміти його, тоді він запам'ятається. Я практикую то, що не схвалюють, коли вчителі практикують. Відкривати підручник, щоб діти його підчитували. Але то не значить, що вони читають від першої букви до останньої. Я просто кажу їм відкрити підручник, знайти той параграф, який ми опрацьовуємо. Тому що зорова пам'ять набагато разів сильніша, ніж слухова пам'ять. Ніж би вони просто слухали, що я їм розказую. І пасивно сиділи на уроці. Два речення вони читають, три речення їм розказую. Я пояснюю нові терміни. Щоб завоювати довіру учнів, треба не забувати, що колись сам був школярем, переконаний Юрій Дідик, а ще по-справжньому любити своїх вихованців. Вчитель історії дуже цікаво розповідає. Всі його уроки мені дуже цікаві. Я взагалі сам дуже люблю історію, і тому його уроки мені дуже подобаються. Я дуже люблю англійську, математику і не пропускаю уроки. І історія мені дуже подобається, як розказують про... як колись було, і це дуже інтересно, а ніби комусь то не інтересно. Це ж історія, колись тут за нашу землю колись боролися дуже багато людей, і це треба пам'ятати. Я вже як 5 років хворію, і я кожного півроку приїжджаю, тут вчуся. Ця школа дуже потрібна всім дітям. Ті оцінки, які зробляєш в школі, тут, вони приходять в мою школу. Кваліфікований фахівець, енергійний та завжди оптимістичний.
та найцінніша риса історика – уміння виховати в дітях людяність та повагу до інших. За часів фактично Радянського Союзу в СССР було три члени кореспонденти наук повністю з відсутністю зору і 87 професорів Академії наук. Так що така ситуація. Яким чином вони здобуваються? Ну, хто яким чином може. В даний час вже комп'ютерна техніка фактично цей. Бо колись взагалі-то це більшість, фактично це вони вчились читати по Брайлю. Є такий текст, читається по Брайлю. Пальчиками вони відчувають цей. І таким чином вони мають ті познання, вивчають ті науки. Також людям, які займалися так серйозно, виділялись кошти на людину, яка допомагала такій людині, щоб вона повністю змогла освоїти ту чи іншу професію. Вони прекрасні спеціалісти, тому що зосереджуються на тільки на одних тих самих питаннях, фактично на одному цьому, і вони працюють чудово з людьми, з дітьми. Юрій Дідик народився у Кременці. Пристойна вища освіта, Український інститут інженерів водного господарства. І, можливо, коли б йому за кілька років перед трагедією сказали, що він стане сліпим, злякався б. Це складувалось дуже добре. І велика була перспектива на рахунок кар'єри. Хоч вроді кар'єристом, як таким я і не був, але так само по собі гарно складалось. Поки не сталася катастрофа з очима. З 14 років я займався полюванням спортивним в юнацькій спортивній секції. І коли мені було без одного тижня 25, відбулося порушення правил полювання з сторони постороннього зовсім мисливця, який зробив постріл в забороненому напрямку над водою, тому що це було полювання на качку, відкриття полювання. Можливо, цей постріл був фатальним через те, що горе-стрілок був в стані алкогольного п'яніння. В результаті я отримав 8 крупних дробин. 4 в голову, 4 в ліве плече. Якби інші мисливці не побачили мене пораненого, я знаходився по пояс в воді в спеціальному защитному костюмі мисливському, я би втратив свідомість і потонув би. Мені помогли вийти на берег. Це трапилося за тиждень до 25-річчя. Але коли життя поставило перед фактом, не було ні переліку, ні депресії, розповів чоловік. Я розумів, що прийдеться прикласти дуже багато зусиль для того, щоб навчитись жити зовсім в нових умовах. На цим я почав працювати. Я не мав коли переживати, я просто над собою працював. Починав від того, з того, що вчився витирати пилюку на підвіконнику і мити посуду. Потім рубати дрова, тому що газу в Кременці не було, де я родився. Потім виконувати абсолютно всі побутові роботи. Ось так і працював. А потім вчився, перекваліфіковувався з інженера на педагога в Луцькому університеті. Тобто не було коли мені переживати, треба було починати нову і нелегку дорогу. Зір повернути було неможливо, хоча поки були гроші, були спроби. Він разом з мамою побували у найвідоміших клініках колишнього Радянського Союзу. Це тривало 2 роки. Але одного разу, якраз так сталося, мама трошки хворіла гіпертонією. І коли мені було призначено термін, коли я маю появитись в московській клініці, у мами був гіпертонічний криз. Це було рік після травми моєї. І я мамі заявив, що я поїду сам. Я дзвонився з лікарем. В Тернополі посадили мене на поїзд Львів-Москва. В плацкарті познайомився з своїми супутниками по дорозі. Попросив, щоб відвели мене на таксі. І на таксі я приїхав до лікаря, з яким дзвонився заздалегідь. В реєстратуру таксіст завів, з реєстратури викликали лікаря. Полікувався назад такою самою дорогою.
Я це зробив ще для того, щоб випробувати себе, трошки загартувати. Єдине, що зробили лікарі, залишили йому власні очі, а не протези. І все. Навколо темрява. Жити треба було вчитися по-новому. Втрачена робота, втрачена професія, втрачене здоров'я. Здоров'я відновилось. Можна мати хороше здоров'я, але вести нездоровий спосіб життя і втратити здоров'я. А можна втратити здоров'я і вести здоровий спосіб життя і відновити здоров'я. Я цим шляхом пішов другим. Навчався у Луцькому педагогічному інституті. У 1984 році здобув фах історика. Ось уже 23 роки працює в обласній дитячій лікарні вчителем від двох тернопільських шкіл – 16-ї і 22-ї. А ще досконало свою масаж, любить майструвати, добре володіє електроінструментами. У квартирі чимало зроблено руками пана Юрія. Формулу успіху для себе вивів уже давно. Я взагалі такий мрійник, але мої мрії завжди обмежені тим. Я мрію тільки про те, що я вірю, що я можу цю мрію реалізувати. Ніколи не мрію влетіти в космос, бо мені і космос не потрібний, і летіти не хотілося. Мені тільки такі мрії приваблюють, які я знаю, що я можу це досягти, і що воно мені в моєму житті принесе якусь практичну користь. Історики люблять повторювати, що історія вчить тих, хто в неї вчиться. Істину, яку збагнув Юрій Дідик, не завадило б взяти до уваги і багатьом з нас.